У Мукачеві без належного водопостачання залишились два великі мікрорайони. Росвигово – через аварію на Кольчинському водозаборі та Пентагон, про планові роботи у якому і чотириденне відключення людей в повній мірі не попередили. Нельзя було просту бумажку написати, що 3 дні не буде води, і все. І люди би набрали, а тепер що? Ну що це хватить? Багато хто не знав, розумієте? Тож на під'їздах раніше вішали, так і так, з такого-то по такого не буде води. А тепер? Підзвонив, вони сказали, у нас немає людей для того, щоб клеїти об'яви на під'їздах. У них немає людей. Розумієте? Звертається, дивіться в інтернет, ми все подали в інтернет. Зрозуміло, я можу подивитися, там ще хтось може подивитися. А бабка 80 років, 75, вона інтернету вдома немає, куди ж вона подивиться? Графіку привозу води немає також. Незручності, звичайно, місцеві відчувають. А графіка нигде нет. Мы уже сами тут это сарафанное радио носим. У каждой семьи не один, не два человека, а бывает 3, 4 и 5. А воды требуется дуже багато. Щоб перепідключити станцію третього підйому води в мікрорайоні, замінять старі труби та встановлять нові насоси німецького виробника. Загальна вартість робіт – до 500 000 гривень. Старе заржале залізо на сучасні пластикові системи. Це на 50 років гарантії, в залежності від старого металу. Передвигаємося. Це мало б дозволити вдвічі економити електроенергію, що споживає станція, і забезпечити цілодобове водопостачання належної якості в мікрорайоні. Роботи планують завершити за кілька днів, тож попередньо, уже цими вихідними, водопостачання у Пентагоні відновлять. Тим часом на Кольчинському водозаборі відбулась масштабна аварія. Через збій напруги на високовольтній лінії з ладу вийшло 8 насосів. За попередніми розрахунками, сума збитків сягає 1 000 000 гривень. На одну фазу у нас попало 500 вольт, що призвело до виходу з лазу 8 насосів. На Кольчинському водозаборі знаходиться 19 робочих свердловин, із них 8 вийшло з ладу, то є 60% у нас залишилося від 100% потужності. Усунути несправності розраховують до кінця тижня. До тих пір у Росвигові воду подаватимуть за графіком – з 6 до 10, з 12 до 2 і з 18 до 21 години.